Спроба підпалу автомобіля та вбивство трапилися в Рахові. Двоє чоловіків близько 3-ї години ночі проникли у двір будинку на вулиці Партизанській та намагалися підпалити машину. Зробити їм це не вдалося, оскільки з дому вийшов власник авто зі своїм товаришем. У дворі зав'язалася бійка, вгамували чоловіків правоохоронці з групи швидкого реагування. Вони і викликали швидку. Чоловіка, який підозрювався у спробі підпалу, забрали до Рахівської районної лікарні. Через отримані тілесні ушкодження він помер в реанімації. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. За такі дії передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Іншого чоловіка, причетного до спроби підпалу, поліція розшукує. Слідство триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області.